Марія – психологиня, працює у центрі соціальної допомоги, надає підтримку жертвам насильства, аби ті почали життя наново. Жінка каже, кожен випадок складний. У нас були випадки, коли чоловік, жінка, в неї було двоє дітей, чоловік був наркозалежний, і він її переслідував. Вона не могла жити у власному будинку, вона не могла водити дітей в школу. Психологиня додає, допомогу готовий приймати не кожен. Це дуже такий важкий випадок, бо це насильство в сім'ї між дорослим сином та його мамою. Мама достатньо літня жінка, а чоловік має алкозалежність. І жінка зверталася неодноразово до нас за допомогою. Ми, на жаль, їй не змогли допомогти, бо вона була не готова там розірвати ці стосунки. Взагалі не зрозуміла, як можна розірвати стосунки між мамою та її дитиною. Марина Олегівна – директорка центру. До постраждалих ставиться, як до власних дітей. Розповідає, тут вони можуть отримати будь-яку потрібну допомогу – юридичну, медичну та психологічну. Перебувати можна до 9 місяців. За цей час фахівці допоможуть влаштуватися на роботу, отримати аліменти та оформити необхідні документи. Жінка тут проживає. Перший термін договору – це 3 місяці, а потім, дивимося, складається особистий план, дивимося на як себе поводить жінка, як вона опікується дітьми, як вона поводить себе в плані емоційного стану. До 2 років в'язниці, заборонний припис на наближення та інші обмеження. Такі покарання діють для зловмисників, що вчиняють домашнє насильство. Особа, яка вчиняє домашнє насильство, може понести як адміністративну відповідальність, так навіть і кримінальну у випадку систематичності такого насильства. Загалом за 10 місяців 2023 року до підрозділів поліції області надійшло понад 35 тисяч звернень щодо домашнього насильства і від жінок, і від чоловіків. Тоді як за 2022 рік майже у 1,5 рази менше – 24 тисячі 440 викликів. 16 днів проти насильства – така акція щорічно проходить з 25 листопада до 10 грудня. Вона необхідна, аби звернути увагу на певні проблеми, зокрема торгівлю людьми, жорстоке поводження з дітьми, насильство в сім'ях. Фахівці закликають не терпіти, а звертатися по допомогу – у поліцію, центру соціальних служб чи кризові кімнати. Карина Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».